Друзі, привіт усім! Зоря Маріуполь. Центральний поєдинок другого туру. Луганці на цей матч виставили доволі таки цікавий склад. Можна було подивитися за центром захисту, де грав Ловро Цвек, а також Максим Гречкін. Так само було цікаво поглянути і на Дениса Фаворова. Ну і, напевно, більшість із вас чекали саме появи Олександра Гладкого у центрі нападу, але вийшов Артем Громов. Тим не менш, Гладкий з'явився у другому таймі. У Маріуполя також був дуже цікавий склад, доволі хороший захист, Сагуткін та Чоботенко, ну і дуже мобільна атака. Мишньов, Топалов, Кулаков, всі вони дуже класно сьогодні відіграли проти Зорі, тому давайте дивитися найцікавіші моменти цього матчу, ну а також не забувайте про бонус від наших партнерів компанії Parimatch розміром у 2,5 тисячі гривень. Деталі у закріпленому коментарі під цим відео. Маріуполь дуже активно розпочав цей поєдинок. Ось непоганий момент. Микита Шевченко здійснив перший такий свій вагомий сейв у цьому матчі, а їх попереду буде ще дуже і дуже багато. Як я вже говорив, Маріуполь почав грати першим номером у цьому поєдинку. Зоря дещо віддала ініціативу на старті матчу. Ось іще один стандарт від Маріуполя. Тут невдала скидка, як бачимо. Ну і Маріуполь, напевне, був ближчим до того, аби забити першим. Саме на старті матчу у перші 10 хвилин. Ось в цьому моменті м'яч прокотився вздовж воріт. Але ніхто не зумів замкнути цю передачу. Ще одна атака від Маріуполя. І ось тут м'яч лише зачепив стійку після удару головою. Дмитро Топалов взагалі дуже класно відіграв у цьому матчі. Ось саме його подача. Ну і тут Шевченко, я думаю, вже ніяк не зміг врятувати, якби м'яч летів у створ воріт. Ближче до середини першого тайму Зоря вирівняла цей поєдинок. Зоря намагалася атакувати, грати першим номером, але у Маріуполя з'явилися можливості втікати саме ось у такі контратаки. Виходило у них це дуже і дуже непогано. Ось зараз Андрій Кулаков міг втекти від суперника і пробити трішки влучніше. А тут обрізка у центрі поля і контратака Зорі. Класна передача від Кочергіна. Ну і тут забивати потрібно було. Артем Громов не зумів переграти Євгена Гальчука. Хороший дуже момент, хороше перехоплення і, в принципі, 100% момент. Класна позиція для удару правою ногою, але Гальчук зіграв тут дуже і дуже впевнено. Якомога краще скоротив кут обстрілу і вже з другої спроби, як бачимо, забрав м'яч до рук. Артем Громов вийшов на позиції центрального нападника, дуже багато старався, були в нього моменти, але до забитого м'яча справа не доходила. І ось момент у Маріуполя. Микита Шевченко знову у всій красі. Здійснив дуже хороший сейв після удару Сергія Горбунова. В принципі, удар був по центру, якраз туди, де і перебував голкіпер Зорі. Ще один момент у Маріуполя. Класна розрізна передача поміж двох центральних оборонців Цвека та Абухани. Микита Шевченко, ось бачимо, як він реагує на те, що дають грати футболісти Зорі своїм опонентам, дають віддавати ось такі от передачі і вриватися у вільні зони. Знову в центрі уваги Андрій Кулаков, пробивав непогано, і Микиті Шевченку тут довелося виручати знову ж таки свою команду. Віктор Скрипник задумливий. У його команди не все виходило у цьому поєдинку. Ну а тут Максим Гречкін, новоспечений лівий оборонець Зорі, наздогнав м'яч, віддав на Юрченка. І Юрченко ось так от намагався чи то пробити, чи то виконати подачу. Сагуткін відіграв дуже грамотно в цьому епізоді. Та й взагалі обидва центральні оборонці Маріуполя, Данило Сагуткін та Сергій Чоботенко, діяли у цьому матчі дуже впевнено проти атаки Зорі. Владлен Юрченко отримав м'яч, віддав
точну передачу. Тут не було порушення правил і серія рикошетів, але Євген Гальчук перший на м'ячі. Ось бачимо, як тут Сагуткін невдало вибивав м'яч, влучив у ноги Владлену Юрченку, але той не встиг на цей м'яч. Зоря продовжила тиснути і робила це аж до завершення першого тайму. Дивимося за цією атакою. Кучергін, прострільна передача, м'яч доходить до Громова, той віддає під удар. Владлен Юрченко продовжує далі і прострільна подача низом від Максима Гречкіна завершується, ну, мабуть, нічим. Не зумів дотягнутися до м'яча Артем Громов, зовсім трішки тут не вистачило, аби замкнути цю передачу. Знову Громов із м'ячем, віддає ліворуч на Гречкіна. Як класно зараз тут лівий оборонець Зорі обіграв і правою ногою намагався обвідним ударом вразити ворота Євгена Гальчука. Дивимося, чи не було тут офсайду. А офсайд невеличкий був. І саме його зафіксував лайнсмен. Атака Маріуполя. Класна передача. Така прихована передача вперед. Ну і удар в ближній кут. Зовсім і зовсім невлучний. Хоча і Микита Шевченко тут діяв впевнено. Я думаю, він би зумів перехопити цей удар. Завершення першого тайму. Зоря атакує Гречкін. Його навіс і знову Артем Громов пробиває він головою. Дуже хороша якісна подача із лівого флангу від третього номера Зорі. Прямісінько на голову Громову. І той не зумів влучити у ворота з цієї позиції. Влучив повз. Дальній удар від Єгора Назарини. Потужний удар по центру. І без проблем для Гальчука. Владлен Юрченко, його момент після помилки футболістів Маріуполя. Намагався він перекинути Гальчука. Це вже другий тайм у нас. І у другому таймі обидві команди, причому, розпочали дуже активно грати у атаці. Створювати моменти відразу ж із стартових хвилин другого тайму. Ось відповідь від Маріуполя. Дальній удар дуже високо пробив у цьому епізоді Данило Ігнатенко, який в майбутньому міг дуже сильно зашкодити своїй команді, але про це зовсім пізніше. Ще один епізод, Лавро Цвек. Дуже несподівано опинився Лавро Цвек у штрафному майданчику і ось так от до нього влучив м'яч. Напевне, сам він не зрозумів, що робити, тому відразу ж пробив, але бачимо, пробив ось так от попід м'яч, той полетів дуже високо, але я думаю, якби пробити влучніше у ствір воріт, то Гальчуку було б дуже і дуже складно. Ще одна атака Зорі, передача в напрямку Дениса Фаворова, той не встигає до м'яча, точніше Гальчук зіграв на випередження, зіграв дуже грамотно і м'яч забрав. А ось і відповідь Маріуполя. Підключення від Топалова лівим флангом, простріл, ну і Микита Шевченко знову незадоволений діями своїх футболістів, своїх захисників. Ось знову Шевченко виручає, причому тут двічі виручив у Микита Шевченко свою команду. І ось такий от удар від Сергія Горбунова. Подивіться, ну тут забивати потрібно було в цьому епізоді. Але поруч зі стійкою пролітає м'яч. Шевченко взагалі дуже і дуже класно відіграв у цьому моменті, і уже третій удар він не зміг врятувати. А ось це гол, друзі. Це гол від Маріуполя, і ви бачите, як Шевченко вдарив по пляшці з водою. Це означає, що його захисники не дограли. Подивіться, обрізка. І класний, м'який навіс прямісінько на ногу Дмитра Топалова, який з лівої. В один дотик пробиває точнісінько у ворота. Друзі, 1-0. Тут Шевченко вже, ну, ніяк не виручив. Було дуже і дуже складно. Ось так от, друзі, Зоря почала програвати. Але був час ще у підопічних Віктора Скрипника. Перша жовта картка у нас Данилу Ігнатенку. Чому перша? Тому що, як ви могли вже зрозуміти, буде друга. Але про це пізніше.
Зоря атакувала, Зоря дуже класно атакувала. Подивіться, який зараз виникає момент. І вище воріт пробиває Єгор Назарина. Передача від Владислава Кочергіна. Назарина був абсолютно самотній. Міг навіть і другим дотиком пробивати, але вирішив відразу ж пробити. Подивіться, нікого не було з футболістів Маріуполя поблизу. І Назарина пробив невлучно. Дуже хороша нагода була зрівнювати рахунок. Фаворов, його переведення на протилежний фланг і удар. Удар від Олександра Гладкого, до речі, який з'явився на заміну. Футболіст дуже досвідчений, футболіст, який покликаний у цьому сезоні принести максимум користі Зорі у атаці. Ну і вийшовши на заміну, у нього було декілька моментів, але не вдалося забити. А ось це, друзі, друга жовта. Ну і автоматично червона картка Данилу Ігнатенку, який, до речі, з'явився на заміну. Замінив він Артема Бондаренка. Ну і ось так от Маріуполь залишився в меншості, до речі. І Зоря мала б у цьому, після цього моменту, діяти ще активніше. Був час, було ще декілька хвилин. Луганці насправді намагалися йти в атаку у ці хвилини, але дивимося, що було. Ось такий от удар головою, Гальчук забирає м'яч, знову ж таки у центрі уваги Олександр Гладкий. Падіння ось так от пробивав. Ну і все, друзі, все, ось так от завершився матч. Остап Маркевич задоволений абсолютно діями своєї команди «Маріуполь». Дуже класно діяв у матчі проти Зорі, дуже впевнено грав у захисті, реалізував один свій момент. Дмитро Топалов забив єдиний м'яч у цій зустрічі і, як наслідок, Маріуполь переміг. Друзі, ось така от, мабуть, сенсаційна перемога Маріуполя над Зорею вийшла. Насправді, дуже насичений поєдинок, насичений, в першу чергу, ігровими епізодами. Зоря мала дуже багато небезпечних моментів, де вони могли забивати, але з реалізацією сьогодні були проблеми. Маріуполь, насправді, дуже грамотно оборонявся, а на початку матчу навіть класно грав першим номером. Ну і Топалов єдиний, хто зумів все ж таки забити у сьогоднішньому поєдинку. Тому Маріуполь, підопічні Остапа Маркевича, цілком заслужено перемагають. Ну, а Віктору Скрипнику треба налаштовувати свою команду на подальші перемоги, тому що вже два тури поспіль не вдається Зорі перемогти. Ну, а ви, друзі, не забувайте про бонуси від наших партнерів компанії «Парімач». Шукайте посилання у закріпленому коментарі. На вас чекає бонус на перший депозит розміром у 2,5 тисячі гривень. Ну, якщо вам сподобався цей огляд, підтримайте нас лайком, не забувайте підписуватися на Футбол Хаб і чекайте наступних випусків. Мене звати Олександр Мельничанко, до побачення. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.